Школярі в селі Пересадівка доєдналися до національної хвилі програм «Апшифті», що присвячені приверненню уваги до гігієни та санітарного стану води. Ксенія розповідає, планують в рамках проєкту очистити один з пляжів селища біля річки Інгул. У нас буде дві акції. Перша акція – з відчищення річки та пляжу берега річки Інгул, а потім – покращення благоустрою. Ви можете побачити, що наш пляж дуже засмічений. Наприклад, ось валяється сміття, ми плануємо все це прибирати і очищувати, також траву трохи скосити. Ви можете побачити бесідки, і ми плануємо встановити там лавочки, щоб люди могли приходити та відпочивати. Учасниця проєкту Оксана говорить, зараз проходять тренінги та готуються до реалізації ініціативи. На минулому тижні в неділю у нас був тренінг з екосвідомості, де розповідали, що таке екосвідомість, що таке природа і що це для нас, як це важливо. Були дуже прикольні вправи, вікторини Кахут. Оксана розповідає, розробляли проєкт у Києві. Ми їздили в Київ на навчання на буткемп на 4 дні, де працювали над розробкою проєкту. У нас є ментор Сергій, який нас направляв, та ми з ним розробляли на таких картоночках. У нас були там дерево проблема, різні виклики, суть нашої проблеми, і ми створювали навіть персонажів і що вони робили для покращення або погіршення природи. Тато Ксенії Андрій каже, про участь доньки у проєкті не знав, але зараз також не стоїть осторонь. Діти молодці, вони самі придумали цей проєкт, і ми дізналися вже, коли вони вийшли в фінальну частину, і потрібно було їхати на фінал в Київ. Загалом це, звичайно, більше моральна підтримка, але не і фізична, тому що потрібно щось перенести. Іноді підказуємо в якихось моментах, враховуючи свій особистий досвід. Асистентка програми «Апшифті» Альона Гага каже, зі 117 заявок було відібрано 30 команд для реалізації проєктів по очищенню води у їх громадах. Серед них і Пересадівська – водні рятувальниці з проєктом «Екочіл». Було засідання експертної комісії, є певні критерії – це актуальність проблеми, якість заявки, відповідність тематиці хвилі, пріоритети ЮНІСЕФ. Ну і так само, наскільки ми ще дивимося, наскільки вплив проблеми буде саме на цю громаду, в якій подається заявочка, і наскільки команди готові до масштабування. У програмі участь беруть четверо дівчат. Поступово залучають до тренінгів друзів та знайомих та чекають від них підтримки на акціях. Ксенія каже, на реалізацію проєкту «Національна хвиля програм «Апшифті» виділила фінансування у розмірі 69 тисяч гривень. Аліна Ковальчук, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаївщина.